Тато мій воював, дев'яте почитав. Я теж. Я отношусь положительно. Весь мир отмечает этот день как день скорби. Я думаю, что это нормально. Пускай меняют. Не сильно мене це хвилює. Ну, поміняють. Не скажу, що прямо як так проти цього чи за це. Я думаю, що це праздник, який сложився історично. Наші отці, ваші отці, вони реально це пам'ятають і пам'ятають цей голодомор. І ті тяжелі времена видумувати невозможно. Привичка. Привикли, що 9 травня должно бути святом. Я не заперечую. Мені подобається ідея. 8 травня – це 8 травня, а 9 травня – це 9 травня. 9 травня – це настільки пам'ять і шанування цим усім мужнім вчинкам, які були чоловіками, які не тільки за свою жінку, дитину, матір, а за всю родину і за всю Україну. Тому 9 травня, я думаю, що воно повинно остатися. Всі покоління, від молодого до старого, 9 травня шануються однаково. І це неможливо у людей стерти з пам'яті.